А у Запоріжжі історія, яка точно гідна якогось яскравого сценарію в кіно. Думали то тільки в анекдотах і смішних байках поліцейські торгують речовими доказами. Та ні, це наша з вами сувора реальність. Дійсно, схожа на сумний анекдот. Співробітники СБУ викрили і спіймали копа, який крав наркотики з камер речових доказів і торгував ними. До пенсії він не допрацював кілька років, тільки погляньте на цей сором. Звичайна панельна дев'ятиповерхівка, та за оперативною інформацією, саме тут, на шостому поверсі, в одній з квартир був справжній наркопритон. І організував його не хто-небудь, а слідчий, майор поліції. За однією з версій, наркотики він начебто крав з камери речових доказів. Ось співробітники СБУ ламають двері до квартири поліцейського. Там він начебто в цю ж саму хвилину продає наркотики. Майор поліції обладнав у власному помешканні наркопритон, де збував наркозалежним наркотичні речовини, а також надавав їм змогу вживати їх саме за своїм місцем проживання. Під час обшуків у копа знаходять наркотики. І тут таки у нього вдома перебуває черговий клієнт. Уже під кайфом. Що таке кіно відбувається фактично в неї під носом, найближча сусідка поліцейського, каже, навіть не здогадувалася. Вона самотня, тому часто зверталася до Павла. Просила допомогти по господарству. Я знаю, що він хороший чоловік. От все, що я в ньому знаю. Якщо я прошу допомоги, він мені завжди допомагає. Шоковані не лише найближчі сусіди. Олена тут працює прибиральницею вже 7-й рік. Якщо і був наркопритон у цьому будинку, то дуже добре замаскований. Ні тобі підозрілих відвідувачів, ні сміття, ні безладу. Ні, нічого не слышу, все хорошо. Дом спокійний. Майор поки що не затриманий. Прокуратура готує документи до суду, де йому мають обрати запобіжний захід. Удома поліцейського зараз немає. Намагаємося застати його на роботі, в районному відділі, де він працює останні роки. Ми шукаємо слідчого. Він на місці? Він знаходиться на лікарняному. А давно він на лікарняному, скажи? Так, давно. За однією з версій оперативників СБУ, підозрюваний ними слідчий мав доступ до камери речових доказів. І саме звідти він міг регулярно тягати наркотики на продаж. Наразі камера речових доказів опечатана, в якій буде проведена інвентаризація всіх речових доказів, а саме наркотичних засобів. Підозрюваний у наркоторгівлі коп не встиг спокійно допрацювати до пенсії якісь кілька років. Павлові 43. Він розлучений. Останні роки живе сам. Але тепер може переїхати за грати. Йому інкримінують незаконне зберігання та збут наркотиків. І ще й організацію наркопритону. Все це може потягнути на 10 років тюрми.